Відтак, коли робилася комната, заздалегідь думалося так, щоб одну стіну хід виділити інакшим матеріалом, для того, щоб краще дивилися. І, в принципі, вибрали свій матеріал і є. Основу ми так само прокрасили фарбою, фарба наша чуть темніша була. Зараз наносимо самий вільбет. Вільбет наноситься теж, ми наносимо його в два підходи. Тобто наносить спочатку йде один слой, потім чуть підсихає, і зразу другий наноситься. Наноситься дуже швидко, зараз, в принципі, це все і побачите. Насамперед йдеться сама основа, наноситься і легенько здирається в сулиці, тому що людей нічого не залишалося. Тоді береться трошки матеріалу на шпати. І береться ззаді зразу походити його. Чуть-чуть додається, зразу починається малювати малюнок. Робляться на стихи, просто береться матеріал, більше додається. Так само дивиться хаотичний малюнок. І потім, коли приглажується, розстиховується. І коли матеріал ще підсихає, зразу беремо тряпочку і шпатель. Починаємо вже його приглажувати. Thank you.
принесли же вверх ордеровый стол. Тряпку. Так, в принципі, воно все швидко наноситься, нічого такого важкого нема. Все, що продається, що було, то ви не, в принципі.